Одним з основних атрибутів Великодня, окрім писанок і крашенок, є, звісно, Пасха. Паски випікали в господині у чистий четвер або ж в суботу. У Страсну п'ятницю не випікали, бо в цей день нічого не прийнято готувати по господарству. Випікання пасок – це не стільки кулінарний процес, скільки сакральний. Цьому процесу надавалося особливо магічне значення. З випіканням пасок в нас пов'язано багато прикмет. Так, для прикладу, коли місили тісто господині, просили, щоб усі інші члени родини вийшли з кухні, щоб вони не заважали. Зачиняли щільно двері, щоб не було протягів. Коли ж місили тісто, а місили його довго, то господині навіть не сідали, щоб паски не сіли. Великодній хліб, він також має різні назви. Це Пасха, як білий хліб, не солодкий, і у деяких регіонах випікають бабки. Це солодкий хліб. Готували і готують паски з пшеничного борошна. Важливо пам'ятати, що це не кулічі, не кекси, не панетони. Це якраз в українській традиції Пасха. Рецепти пасок передавалися з покоління в покоління. Від прабабусі до бабусі, від бабусі до матері, від матері до доньки. Тож пропоную вам випікти Пасху за рецептом моєї бабусі, яка родом з Львівщини. Давайте починати. Отже, для того, щоб Пасха вдалася, вам необхідно гарний настрій, світлі думки, щира молитва, тепло на кухні, а також такі інгредієнти. Кілограм борошна, заздалегідь просіяного, 10 жовтків, бажано домашніх, 200 грам цукру, пів літру молока, дріжджі, рекомендують львівські, 200 грам масла, а також родзинки та цукати 100 грам. Готуємо опару. До попередньо підігрітого молока, приблизно до 30 градусів, важливо молоко не перегріти. Додаємо дріжджі, подрібнюючи їх. Столову ложку цукру, а також 3 столові ложки борошна. Все ретельно перемішуємо і чекаємо, щоб дріжджі почали бродити, наша опара піднялася в об'ємі. Поки наша опара підростає, розтираємо жовтки з цукром. Бачимо, як гарно підійшла наша опара. Додаємо її до борошна. Приступаємо до найвідповідальнішої роботи – замішування тіста. Тісто на Пасху потрібно місити довго. Приблизно 30-40 хвилин до появи перших пухирців. Туди ж додаємо перетерті жовтки. Тісто ретельно вимісили, потрошки додаємо розтоплене масло і ретельно знову вимішуємо. Після того, як тісто увібрало жир, додаємо родзинки і цукати, які ми заздалегідь вимішали з борошном. Так виглядає наше тісто. Ставимо, щоб воно трохи підросло. Поки наше тісто підростає, потурбуємося про форми, в яких випікатимемо паски. Колись паску випікали у глиняних формах, пасківниках, і випікали паски в печах. Така паска надзвичайно смачна. Сьогодні такої можливості в місті майже немає, тому випікатимемо нашу паску в духовці. Але вдалося придбати цьогоріч
такий маленький пасківничок. Ось ви можете його бачити. А більшість форм у нас силіконові. Хоча можуть бути зовсім різні. Вибір великий. Це і паперові форми, і металеві, і силіконові, і глиняні. Тісто, яке підросло у формах, змащуємо яйцем. Ось і наші форми готові, щоб їх ставити у піч. Перед тим, як будете ставити у піч, не забудьте помолитися та перехреститися, щоб, не дай Боже, ваша Пасха не сіла чи не трісла. Ось наші Пасхи і готові. На Західній Україні Пасхи зазвичай не люкрують, тобто не поливають їх білком із цукром, а посипають посипкою чи прикрашають виробами з тіста. Це можуть бути пташки, косички, листочки, шишки, хрестики. Зрештою, неважливо, який рецепт ви оберете, чи як ви задекоруєте вашу Пасху. Головне, щоб ви випікали з любов'ю, щоб ви радісно зустріли це свято. Адже Великдень – це найвеличніше свято в українців. І зустрічати його прийнято з родинами. Хоч цьогоріч карантин, ви маєте можливість привітати ваших родичів онлайн. Веселих свят, смачної Пасхи і до зустрічі!